Вітаю всіх, друзі. Сьогодні ми знову вирішили з Марією провести чергову передачу із серії «Нагальне». Вітаю тебе, Марія. Вітаю, Анатолій. Рада чути, бачити, як завжди. Для початку нагадую усім поставити вподобайку і підписатися на наш канал, хто досі це не зробив. І розпочнемо ми сьогодні із запитання однієї нашої глядачки, що стосується вчорашньої нашої передачі. Ольга Хомич пише, що на перше питання ви не відповіли. Ну, що вам сказати, Ольга? Тут така ситуація, що саме питання, в принципі, воно достатньо об'ємне. Якби якийсь вчений тут досліджував, то, мабуть, цілі інститути могли б це досліджувати і розказувати, як воно є. Ми тільки дали основні напрямки, проте я вважаю, що вони достатньо просунуті. Якби вказані всі орієнтири і видно, куди треба рухатися. Давайте ще раз я так вам хочу пояснити, що в цих коротких передачах у нас передача всього займає десь приблизно там 40 хвилин, там, до години, можливо. І дати таку широку інформацію у нас немає змоги. Тому ми даємо основні напрямки руху. І дивіться, ще хотів, що от у вас тут часто люди запитують, що нам треба робити, щоб там стати просвітленим, духовним, ще якимсь. Ми ділимося власним досвідом, але кожного є свій шлях. Тобто я вам, уявіть, що ми знаходимося в лісі. Десь посеред лісу стоїть гора. Кожен знаходиться в різній точці цього лісу. І, можливо, ви і будете йти, частково пройдете навіть тою дорогою, якою я йшов. Але зазвичай у кожного своя дорога. Але треба вказати орієнтир, куди йти, де ця гора знаходиться і куди рухатися. От ми в цих передачах якраз і вказуємо оцей орієнтир, щоб було ясно, куди рухатися. Так же легше знайти вихід, коли ви знаєте, що ви шукаєте. Це, як сказано, правильно поставлене запитання, це половина вже відповіді містить. От і тому все-таки повернемося до цього нашого запитання, що ми не розкрили тему, куди виходить душа після смерті, точніше дух, як запитувала одна глядачка нас. Так, вступаємо. Але перед цим, перед історією. Передісторія повинна бути обов'язково, тому що сьогоднішня тема буде «Як вчитись-вчитись» також. Як вчитись-чути, про що говорить. Просто така коротка передісторія. Колись в дитинстві, там, в школі і так далі, сприйняття інформації було, Марією, було не зовсім таке, як звичайне. Тому що перед вчителем і Марією стояв такий шлейф напівпрозорий, який не допускав навіть сприйняття того, що говорив вчитель. Настільки, скажімо, настільки недосконала наука земна. Ось, це не докір сучасної науці і так далі. Але тому змушена була шукати те, звідки хоч на частково віє світло. А що це таке? Це будь-яка книга. І чомусь у 9 класі там з'явилося, у мене батьки взагалі не філософи, не мають уяви про духовний світ, не мали уяви про духовний, такі от речі. А з'явилася книга Володимира Соловйова. Унікальний філософ, котрий говорив про єдність якраз. Але до чого це все ведеться. Потім з'явився якимсь чином інтернет, і це треба було по зернинам одній колупатися, і звідки йде істина. Це є Блез Паскаль, це поет Гьоте, це є Гегель філософ, це є алхіміки, котрі давали можливість зрозуміти, що таке матерія і що таке, і звідки вона береться. Це процес. І він був дуже довгий і дуже такий, аж поки не пройшло, скажімо, така виверна смерть, так би мовити, уяви про матерію, смерть взагалі чогось такого, перехід, скажімо так, сприйняття. Ось, і тому тут це все розмовляю до чого? До того, що довелось, і познайомились ми вже, отак зійшлися тепер з Анатолієм, а раніше
був такий один хороший, дуже сильний народний артист, але я не буду називати його імені, його вже нема на світі, з котрим ми товаришували, від яких пахло істиною і хотілося поділитися, хотілося розвивати цю, давати, щоб разом ми працювали, разом для того, щоб встановлювати це на землі. От, і цей процес, а от людина, і ми от в передачі, ми сказали про те, що чакри, про те, що домінуюче твоє сприйняття, домінує у всьому, це твоє сприйняття, от як ти сприймаєш. Якщо ти не чуєш, якщо людина не чує в цій відповіді, істину в цій відповіді орієнтир, як казав Анатолій, тоді це вже проблема цієї людини, тому що вона не бачить цього, що, про що говорять. Вона не розуміє, вона не сприймає того, про що говорять. А там сказано дуже багато. Можна додати ще, тому що можна відвести цю людину в той світ, можна відвести через медитацію ту людину, котра говорить, про що не все сказано. Не все сказано про що? Про те, що хто вмре, куди він піде, конкретно про людину якусь, так? Це вже треба провести цю людину, з якої вона чакри вийде. Не сказано друге, що це не сказано. Те, що люди вже почали на землі виходити з вищих чакр. Це трошки велика зміна, звичайно, що, тому що перед тим вони дуже сильно мучаться і проходять освідомлення. У будинках престарілих там і так далі. Це факт помічений, що люди вже почали більше усвідомлювати і розуміти, чому вони задумуються, чому вони живуть там вже в такому віці. Ось це такі зміни є. Аргументувати треба свої запитання. Тому що щось не все сказано, це значить сказано те, що основа. І цього, скажімо так, для того, щоб розвиватися, достатньо слів, змінюйте своє сприйняття. Все. І треба шукати в собі причини того, що не пускає вас приймати ту чи іншу історію, істину і так далі. Тут справа в тому, що ще раз треба все-таки зосередитись на тому, що ми якби розказували кожен про наш шлях якийсь, так? І навряд чи хтось із вас його буде точності досконально повторить, так? В кожного свій шлях. Ми вам кажемо, наприклад, що ми там були десь, да, і бачили, що там правди нема, в тому ж християнстві чи в тому ж буддизмі, наприклад. І вам немає сенсу ще раз туди занурюватись, хоча декого тяне, бо вони на слово не вірять і намагаються це саме зробити. Завжди запитуєте, як досягти якогось стану. У нас в інтернеті є, ви пошуком знаходите будь-які медитації, будь-які практики. І практикуйте те, що вам лягає на душу. Ви головне повинні бачити оцей орієнтир, оцю от скелю чи там, можливо, гору посеред лісу, на яку ми вам вказуємо, і рухатися в тому напрямку. Якщо ця практика наближає вас до цілі, значить вона вам корисна. Якщо вона вам заважає, вона вам шкідлива. Дивіться самі, ви самі повинні прийняти рішення. Немає тут таких поводирів, хоча якщо, можливо, нам вдасться цю школу організувати, то якийсь певний етап ми будемо йти оцей шлях разом з вами і спрямовувати вас в потрібному напрямку. Ми говоримо про ту центральну вісь, яка є в кожній людині, оця духовна її істина, яку, якщо вона пробудить в собі, переверне все бачення, все розуміння і так далі. Тому тут це основа. Ми говоримо про основи, засади існування вашого. А як туди, як це сприйняти, ми говоримо про те, що треба основа, це треба знати, що воно є. Це основа. Треба бути переконаним, що ви є тим, ким ви є, а і нічим більшим не являєтеся. І відпиратися, і відштовхуватись вже від цієї істини. А від цієї істини простіше йти. Тому що ви переконані, що ви є, що ви ніде не впадете, тому що ви, що навіть смерть не зруйнує вас. Там фізичного тіла, хоча якщо ви будете опиратись на центральну вісь, то ваше тіло не змушене буде там хворіти там і так далі. Тобто це все буде енергія працювати через центральну цю вісь, і ця центральна вісь буде давати енергію всьому.
що навколо і таким чином твориться. Це називається внутрішня там життєва сила, всяк можна називати це все. Взагалі живо. Ну, як ми вже розглядали це питання, чому люди старіють, чому у них на старості немає ні сил, ні енергії, тому що вони якби блокують чим більше своїм життям і своїми вчинками, і своїми переконаннями оце надходження цієї енергії божественної, і тому в них її в кінці не вистачає вже. І вони не можуть ходити, тіло розвалюється, і вони намагаються поміняти скафандр, як говорить дехто, швидше, щоб війти в новому тілі. Але я в минулій передачі згадував мультик там однієї російської компанії. Ви можете подивитись його повністю, хоч там, можливо, є якась абсентна лексика, але взагалі-то там достатньо точно передана суть оцих перевтілень. Що якщо ти тут не скористався, чи йшов не туди, не одне втілення, два-три там чи коли, то обов'язково ці всі можливості, які ти не використовував тут і не йшов, вони потім блокуються, і потім ще важче вилізти на інший якийсь рівень і отримати той досвід, який ви хочете отримати. І ще кілька слів. Ну, значить, налаштовуйтеся на сприйнятливість. Якщо ви не усвідомите, що ваша сприйнятливість відкриє вам, то, перепрошую, дуже буде важко вам розповісти про дух. Тому що дух – це є нематеріальний світ. І не тонкоматеріальний світ, про який говорить, ну, це, що там з ангелами літають всі і так далі. Це зовсім, це саме існування. Це саме існування, з якого виходить в матеріальний світ. І тому, щоб це усвідомити, слід зрозуміти свій стан. Стан того, хто говорить чи пише, звідки він взяв цю істину. Той же ж Гегель, той же Сковорода, той же Шевченко, той же в своєму натхненному вірші Шевченко завжди не перестану згадувати, що мені так любо-любо стало, не наче в Бога. Ну, чи то так сонечко сіяло, тобто це відкривається. Відкриваються двері, в яких людина просто стає іншою. Вона вже може бачити, робити, усвідомлювати не те, що люди, а на духовному. Дякую. Добре. Ну, тут ще в нас є низка запитань таких. От, наприклад, до передачі, яку ми були на Гальне 11, там Ірина Фенікс пише: «Дякую за змістовну передачу, за висвітлення дійсно важливих духовних аспектів життя, але тему грошей, на жаль, не розкрито. Ще Еммануїл казав, що духовне має йти поруч з матеріальним, бо матерія – це фундамент духовності, багатство не дарма ж від слова «Бог». Високодуховні особистості, займаючись улюбленою справою, повністю занурюючись в неї, отримують увесь необхідний матеріальний ресурс для свого творчого самовираження. Адже гроші – це не тільки бумажки, це енергія. Справжня духовність, як на мене, це всебічне гармонічне поєднання всіх сфер буття». Ну, тут важко не погодитися, що це всебічне гармонічне поєднання всіх сфер життя, але ставити гроші і матеріальне в основу духовного, ну, на мій погляд, це трохи помилка. Якби, да, от, тут ми підходимо до тієї теми, да, що було спочатку курка чи яйце взагалі. От, якщо ви будете читати навіть ту ж саму Біблію, то ви згадаєте, що там написано, що вначалі були не гроші, а вначалі було слово. Да? Ну, якщо вже так іти стосовно цієї штуки. Але, зрештою, ну, давайте якось цю тему ще трохи розглянемо, тому що, бачите, люди не розуміють. Ну, от, згадавши того самого Саїбабу, там, який матеріалізував речі, і я забув, як його там, в якого було Бентлі, там 25 там, чи 50 Роллс-Ройсів, так? Дивіться, то, якби, ну, що вам сказати? Щоб ви розуміли, оці всі предмети розкоші, якби це квінтесенція поту і крові багатьох людей. І коли ви берете собі оцей предмет розкоші, який вам, ну,
скажімо так, ну, можна подивитися час на пластиковому годиннику за 20 там, доларів, да? А можна за 20 тисяч на золотому якомусь виділеному. От, щоб ви розуміли, наша фінансова система влаштована так, щоб усі ваші дитячі мрії, там, сподівання, зробити, щоб у вас не було часу на духовність в тому числі, і чим дорожча річ, отака, от яка якраз є предметом розкошу, то тим більше людей заплатили за неї своїм потом і кров'ю. Для вас, так? Не важно, що у вас ці, там, з'явилися якось ці гроші, там, ви там їх отримали з допомогою магії, навіть ви своїм потом і кров'ю це зробили, але в цей час ви втратили час на свій духовний розвиток. Зайвий. І тому, коли духовна людина, як той же Ошо, має там 50 Rolls-Royce'ів, ну, для мене це він показує, ну, якби, ну, як це називається, пиху свою, мабуть. І з чого, мабуть, в духовної людини не мало би бути. Так, я за те, щоб, ну, їздити, наприклад, на машині середнього класу, там, ну, навіть вище середнього, тому що успішна людина повинна якось підкреслювати свій успіх. Так? Але 50 машин, ну, це, на мій погляд, якийсь перебор. Розумієте, да? Ну, одну машину він міг би мати, там, ну, чи дві, там, може вони там були, бо одна джип була для якихось гірських місцевостей, інша там для міста, там, можливо, там, не знаю. А 50, ну, робіть самі висновки. Тобто в когось їх не стало. У нас система матеріальна влаштована так, що коли у когось більше, то в когось менше. А в когось і зовсім немає. Розумієте, да? Оце стосовно духовних вчителів, які зараз навчають, які там нормально, багато хто читає ці книжки і робить неправильні висновки. І він займається навіть духовністю, мабуть, для того, щоб отримати 50 автомобілів Rolls-Royce чи Bentley, як там у нього були вони. Я, наприклад, це роблю не для цього. Я роблю те, що мені так хочеться робити. Так. Так, це дуже гарне запитання. І Ірина щось там сказала, що не дорозповіли. І сказала, що слова Еммануїла, що матерія – фундамент духовності. Чуєш? Чую. Отже, про що мова? Скажемо, тоді, якщо матерія – фундамент духовності, тоді що ж таке духовність? Тобто без матерії, виходить, немає духовності, без фундаменту не може так, бути надбудова. Так, розумієш, тут настільки перевернути все це. І от такий Еммануїл писав спеціально, щоб людині перевернути взагалі уяву про це. А тепер перейдемо до грошей, так? Угу. Що це таке система? Вона, дівчинка, ну, хороша жінка, говорить про те, що там, значить, треба занурюватися в працю, і ви заробите гроші. Ви бачили хоч одну людину, котра, працюючи там руками, там все щось, серйозно заробила мільйони і так далі. Що таке гроші? І як оцінюється робота? Насправді, фінансова система – це вимір цілий, який зовсім не торкається виміру праці і виміру людей, які працюють. Тобто це система, яку створили для управління, для маніпулювання людьми. Чому? Тому що, ну, хто оцінював роботу, як оцінювали роботу, ну, згадайте колгоспи, людей, котрі вмирали на полях. 9 гривень, там, 9 рублів в Радянському Союзі платили колгоспнику у місяці в кращому випадку. Ну, мене колись моя бабуся працювала в колгоспі, там, мабуть, 45 років у неї стажу трудового було колгоспного, і вона отримала пенсію там 10 рублів з копійками. А потім, коли до 19 рублів з копійками, ну, підвищили цю пенсію, то вона тоді дуже зраділа, що це дуже багато. І крім того, вона вирощувала ще дітей, вирощувала внуків, садила городи свої, корову тримала. Тобто, ну, гроші – це кров економіки. Забираючи гроші у нас з країни, якби, і даючи другим країнам, таким чином ми нашу кров економічну і людську переливаємо туди. І якщо ви знаєте, в Радянському Союзі взагалі середня зарплата була в Україні на 30% менша, ніж у всіх республіках навколо нас.
нас. Це було зроблено для чого? Щоб всі кращі кадри виїжджали. Потім я вам скажу такий приклад. От, наприклад, ви знаєте, що у нас в районі там Чернігова сходяться три кордони. Це називається там пам'ятник «Три сестри», там український, російський і білоруський. Так от, уявіть собі, що коли картоплю продавали, то на картоплі в Україні закупівельна ціна держави була 56 гривень, 93 гривні була білоруська і 116 російська на цьому кордоні. Тобто, дивіться, туди давали стільки грошей з держави, сюди стільки, так по всіх товарах. І якби висмоктуючи оцю кров, ну, ви можете, знаєте, дивіться, там є добра книга така у Пелєвіна, називається «Імперія 5» або «Імперія В», називається вона. Ви можете цю книгу прочитати, там якби про вампірів іде, про банкірів, вампірів, вони це банкіри. І там вони весь час смокчуть людей баблос. Баблос – це якби квінтесенція крові. Тобто, і в кінці там є пояснення, навіщо це все робиться? Щоб ці дитячі мрії, оцю справжню духовність, творчість, переробити все в оцей баблос, розумієте, да? В гроші. І от ви, ну, якби, ну, почитайте ту книгу, вона достатньо така, ну, весело читається, а в кінці приходить мораль. І тепер згадаємо людей, от пенсіонерів. Стоїть пенсіонерка і біля неї там червона риба в універмазі. Вона відпрацювала ціле життя, вона вклала свою енергію, вона зосереджена була на роботі як більше ніж хто, будь-хто. Це беремо і науковців, і вчителів. Вони ж дійсно віддавали душу там, на тих своїх роботах. Людина стоїть, вона ж зосереджена була. Ціле життя, розумієте? Вона стоїть і стоїть товар. Вона віддає бала енергію ціле життя, зараз віддає там на внуків і так далі. Знову ж таки віддає енергію, вона ж її віддає. Вона таким чином повинна отримувати за це платню, так? А як вона, а що вона отримує, віддаючи енергію? А біля неї стоїть риба, яку вона ніколи не зможе, ну, яку вона просто не може купити. Хороший фрукт. Хороші якісь там крупу там і так далі, до ну, високої якості, щось дуже таке. Ось. Далі. Це, ну, стоїть людина, яка віддає енергію, між нею стоїть оцей вимір, який поставили цю систему, і стоїть товар. Розумієте? Вона віддає більше, ніж от той товар коштує в мільйони, мільярди раз. Навіть своїм тільки існуванням. Стоїть між ними оцей вимір. Між тим товаром і цим. Про це мова йшлася в передачі минулій. Про це ми говорили, кажучи, що ефір – це основа існування, духовна основа. І доки ми не доберемося до того ефіру, доти між людьми і їхньою енергією, яку вони віддають, ефір, і ефірною енергією, від якої виросла та рослина, тварина, там, чи що ви хочете з'їсти, буде стояти цей вимір. Доки буде стояти цей вимір, доки людина, та, що віддає ефір, не буде оцінена, розумієте? Оцінена насправді, тому що якщо б ви знали ціну ефірну цих передач, які зараз з нами, тоді переглядів би було не 400, а 800. Розумієте? От. А хто їх оцінює? Їх хочуть блокувати і завжди відмотують перегляди. Ну, це вже, ну, хто слідкує за переглядами, той знає, що завжди йде відмотка. Легенька така, на пару чоловік. Ось. І над цим треба замислитись. Не над тим, що писав Еммануїл, і людина як зомбі сидить і читає той текст і думає, о, Еммануїл, значить його треба слухати. А задуматись самій. От вона от працює, віддає ту енергію. А хтось її оцінює, ту енергію? Хто? Звідки йде оцінка? Ви самі подумайте, звідки йде оцінка вашої праці? І хто її розподіляє, ту оцінку праці? І ви бачили, як геніальний Моцарт помирав там? Ми не будемо згадувати сковороду, котрий ефіру наніс, Тесла, більше, ніж вся цивілізація, розумієте? І що? Тобто, де оцінка цього? Оце от якраз ця
цей пласт, який називається фінансова система, якраз і руйнує людську енергію. Про це треба усвідомити, добре, глибоко замислитись. Ми напрямок даємо, а ви шукайте далі. Тому що є можливість змінити цю систему. От, і сподіваюся, що нам вдасться разом з вами цю систему змінити. Коли таких людей, які живуть усвідомлено, буде більше, то система зміниться. І дивіться, раз ми вже зацепили таку важку тему грошей, то давайте тоді вже розглянемо і цю тему стосовно оцих обелісків, що зараз от весь час з'являються по всьому світові. Там то в Юті з'явився якийсь обеліск, постояв там кілька з нержавіючого там якогось матеріалу, постояв там кілька днів, потім десь зник. Потім там ще в Румунії з'явився, потім почали по всьому світові з'являтися. От і ніхто не бачить, да, дивися, якщо там якийсь цей обеліск, вони кажуть, що там приблизно його вага. Там 90-100 кілограм, ну одній людині тоді його важко нести. То треба, щоб несла його туди якась група людей, там, чи транспорт туди, мабуть, не ходить якийсь, це ж буде видно. Там, якщо якийсь там гвинтокрил буде летіти, то теж буде видно всім, хто його встановив. А щось ніхто не бачить, то і встановлюють. Вони якісь такі, що незрозуміло, де вони взялися. Що скажеш з цього приводу? Ну, матеріал сам, з чого воно ніби зліплено, так? Метал земний. То, що знаходиться всередині, це щось таке, якась така структура. Тобто складається враження, що робили під чутким керівництвом, спаювали, але це, бач, от ми говоримо про цей матеріал, і йде зразу негативна енергія. Тому що буде тому що чому? Тому що, бо що ми даємо інформацію про цей матеріал. Ті стовпи це зроблено, але під якимось чутким керівництвом когось. І там є якісь чи схеми, чи щось таке, яке випромінює дуже негативну енергію, котра понижує вібрацію. Поставили в Румунії, поставили там в Америці. Важко говорити. Але це дійсно понижує, ну, впливає на вібрацію навколишнього середу. Воно дуже низькочастотне. Ця структура. Це, ну, чутке керівництво когось, хто хоче, ну, кого можна розібратися, але навіщо вам це, ці імена, котрих роблять, щоб оця енергія, випромінювання, ці фотони, які зараз йдуть з космосу, очевидно, тормозити, щоб якось впливати на то, щоб люди, ну, от те, як цей коронавірус. Ну, тут бачиш, в основному коронавірус, його основний побічний ефект, так би мовити, що страх тотальний. А тотальний страх, ми знаємо, що це, якби, коли люди бояться чогось, то вони, якби, його, по-перше, і притягують, а по-друге, так, дуже понижується вібрація, і вони стають вразливими до всяких таких хвориб і взагалі. Так, ну, то цей страх до хвороби якраз і породжує, дозволяє проникнути цим низьким вібраціям і цьому всьому. От, коли от відкрите серце, звичайно, що людина, котра вважає себе сильною, в неї буде прибувати сила. Котра буде переконана в тому, що вона зможе навколо себе створити таку атмосферу, в якій вона буде щасливою. То так і буде, розумієте? Бажання дарувати, любити все навколо збільшує вашу силу. Не те, що допомагає, а просто творити добро, ну, добро, добре слово там, буквально будь-де. Це не означає, що ви повинні там якісь чудеса робити. Означає, що просто безпосередньо відноситись до цього світу. І чисто і любити цей світ таким, який він є, а не таким, яким його малюють ті, хто дозволяє собі маніпулювати вами. Ну так, да, ми знаємо, якщо заходиш, наприклад, в Інстаграм, то там у всіх успішний успіх. І він сидить, у нього там немає чим наготу прикрити, як то кажуть, але він тут надягнув якийсь дорогий годинник, попросив у друга і вже сфоткався, і він вже там вважає себе, що він там в Інстаграмі зірка якась, да? Якби. Ну, так, в основному всі в Інстаграмі вони от так. Да, і потім вони тягнуться до того, чого нема. І якби живуть нещасливе життя в очікуванні, що воно колись наступить, а тоді вже вони отримують щастя. І таким чином проходить життя, і щастя ніякого... Ну, порожнеча. Порожнеча. Всередині порожнеча, нема наповнення, немає радості від того, що всередині, що навколо.
Що не пізнана ця середина. Тож, можливо, тоді побажаємо щось нашим глядачам на закінчення цієї передачі. В тебе немає там якогось вірша, який би можна було би зараз прочитати? Давайте, напевне, один із останніх. «Літати» називається. «Нам крила небесні дані для польоту, щоб манну вселенську прийняти сповна. Літати щодня – найцінніша робота. Літати, коли між думками війна. Літати, коли повсякденна робота знекровлює силу натхнення сповна. Літати, коли нас постійна турбота приковує міцно до самого дна. Літати над містом, над садом, городом, над маревом злим, що принесла війна. Літати над світом, над світлим народом, щоб силу його оцінити сповна. Літати над морем, співати в польоті, сміятись і плакати, як вістка судна. Літати, коли навіть крила в болоті, коли над землею ментальна стіна. Літати, земля у польоті говіє, говіє співанка весняного дня. Літати, як птиця, щоб смутні події розвіяти крильми світанку зрання. Літати, бо дух не прикутий до рами, тілесних обмежень, суспільного сну. Літать, щоб вселенські розіграні драми розкрились для світла, прийняли весну. Літати, хай думка не висне над тінню, щоб нечість згоріла до самого тла. Літати, щоб чистим в нас було блаженне сумління, щоб сила духовна зростала і цвіла. Літать і процвітать, межі зникнуть як тіні. Дух світла розсіє всесвітню імлу. Літаймо, і з нами хай сонце радіє, проміння хай входить у думку тісну людей, що накормлені сном Люцифера, неначе матерія перша була. Сміється над людом уся атмосфера, сміється природа, що з духу зросла. Посміймося й ми, тихо крила здійнявши, нам сяяти в дусі і радість нести. Пізнає і сонний до вічності ставши, що ти без духовного світла не ти. Такий класний вірш, вообще, прямо якраз в тему цієї передачі нашої. І дякую. Взагалі відображає. Да. Дякую тобі, Марія, за такий вірш. А вам, дякую. Глядачі, нагадую, поставити вподобайку, якщо вам це подобається, або не вподобайку, якщо не подобається. От. Але разом з тим підпишіться на канал і поширюйте цю передачу для тих людей, які шукають щось. І разом ми такі щось досягнемо. Щасти усім нам. Всього найкращого. Обіймаємо. Yeah.